Це було дуже, ну, прям добре сказано. Так я ж, ну, тік-токи гляжу. Тік-ток гэта сила. Знаєш, як хуйово мужики фоткають. Да гэта дэфолтная тік-ток тема. Да ну я назад. У житті бачив, я так же у житті бачив. Я б нічого не сказав, коли б я у житті не побачив, що так фоткають. Просто кавалок стіни сфоткають, а чоловіка там буде з камін. Ну от ти краще вчись на помилках інших, блядь, а ти таки пиздиш. Так я ж гэта, і гэтага не вмію робіць. No. Так, трекеры поломаны, если что. Ну, это я сейчас скажу. Вон, до речі, Все, я запускаю вас. А, за карту. Да. Блять. Стример бот, стрим аватарсы, сука, усё повылетало. А, боже. Ладно, аватарсы хер с ними. жесть, я такі маднявая дзяўчынка, гэта просто жесть. Я як быццам бы злая маднявая дзяўчынка, якая вось зараз накінецца просто. Вы бачылі? Апошняя фотка, апошняя. Накінецца, ну, з ножом. Ти От. говориш про фотку, яку бачиш таки ти, і я, блядь, бачила. Так я описываю, я життя здольно описываю фотоздимок, які я бачу. Чуть, блядь, коргу не скинула. Я тобі скинула код, якщо ти чуєш. Я понял, дякую. Бля, яка вебка у мене використовує? Жесть, я соромлюсь, коли мої фотки скидывають. А раб, я там, ну, это, не нафарбованная жесть. Добре, что окуляри я правда темненькие. Так ось висвітляється чат. Добраніч, потім іди спать. Дякую, що завітали, пробачте, ну. Змагання. Шаговые. Не, ну так плынь не рвется, не падает. Это будут две плыни, оно не вытрымлет. Позже. Ну як мне продуційність дано докинуть? Я думаю, треба плот побудовать и поплыть на 2 плынях до гэтага One Piece. Так, ЦПУ 60%, видеокартка 90%. Вы бачили тут 5 цікаво. бутылек пива, а нас тут можно гулять только 4. Только 5-я бутылька для привида. Так і я. Так, а хто кольки споживає? АБС 60 ГПУ, код 10 ГПУ и 10 процессора. Мне здається, ще 5 відсотків процесора повідомлення від корга зжирають. Ну, цікаво, що код на гульнявым больше жре. Але ў сутнасці там і код, і АБС умяшчались, і ўсё добра працавало, не ведаю. І AMD там лепей неяк у гэтым сэнсе працуеце, што? Там же ж і фізічных ядер менш у мяне на гульнявым. Але ў сутнасці не ўрэзаны працэсар у адрузне ад этого ноутбучнага. Ой, не уяўляю. Не ведаю, как так само. А хули вы не гуляете? Я тут займаюсь своими справами, а вы могли это самое. Я, якщо чесно, ну, це саме, хуєваю, мені пишуть страшні вещи. Так, а він досі на стрімі сидить чи ні? Корк страшні речі? Ну, а хто? Жорсть. Ну, Локі ще може.
Яшчэ можа хто можа, я не Може ведаю. і поговорити. Розказати да. страшні вещи. Ще, блядь, ще писав Логічно. би мені, блядь, і говорив, і писав страшні вещи, хватить. А. Все, я зрозумів. Фотка. Бачиш кораблі, гэта я потопив, ага. Да руки висел снайпер. Покуль другі. Ходи, шукай привода, хулі став, блядь. Покуль другі стрим. А що ви мені покинули? Один ЕМП? А еще щось повинно було зостатися. Тебе ліхтар не доклав. Мабуть. Ну, у мене ліхтаря Або немає. я термометр не доклав. А термометр був? Може я термометр не поклав? Лопі, в тебе є термометр? Дома нема. А на що вам? Господи. Ну, ти поняв, кіт. Угу. У мене некілька дома термометрів. У мене, здається, десь теж 4 чи щось таке. Да у сенсі я тільки зайшов. Я причину трохи прослухав, щось пам'яті, ще щось. Ну, зараз була проблема з тим, що не йшли потоки. Вони вельми кепсько працювали. Я поділив був потоки кота і самого этого. Захопу. Не глядячи на то, что яно за логикой повинно было подвоить нагрузку на сетку, и оно не подвоило, и оно просто роняло в эти потоки. Логику я тут не бачу. Кота буде жудесно ковбасить, бо не потягнулися трекери, бо запущен на офлайн стімі, а він не завсюди запускає з усіма трекерами. Бля, це ти виглядаєш як в своїх старих стрімах, на своїх старих кліпах. Оце. Ну так. Кейши і ковбасить жудесно. До того, як Фокс тобі сказала включити ці всі якісь підсвітки знизу, чи що там. Ну так. Я не ведаю, чому, до речі, та підсвітка включається. Ну, я можу її, звісно, включити, але так я розумію, що трекерів нема. Угу. Бля, я тепер от в кімнаті, в якій я вчора здохла, побачила, куди треба було йти. О, лялька Вуду, давайте потикаю. Да, Потом возьмите меня. Ну, короче, меня выкинуло. а вона, напевно, так само глузі, да. Каже, візьміть мене. А де лялька? А. Бля, Удала. Удала. З першої спроби. куди б- Ну, я до шафи побіг. Блядь, Щось спасибо. я прибіг до шафи на увойсті, і он десь там недалеко був. Він, напевно, з правого боку пішов. А я щас умру, кіт, через тебе. Бо ти мене не А спас. я що? А як я тебе вирятую? Ти могла просто за мною Ну, бігти ти- до шафи? Я ж... Я, блядь, я охуела. Я не знаю, я на второй этаж пошла. Угу. Там є шафа. Ну, блядь, да, в якій я постійно сижу. Можна просто бігши за мною, і або я помру, і або те саме, прибігу до шафи. Ну, логічно. Я ж ведаю мапу. Ой, снайпер. Я просто ось кота перекинув на гульнявий комп'ютер, бо хотів розгрузити железо. Ну, до речі, у виніку я учора розгрузив процесор. У мене отрималося. Уже 60% зараз споживається. Але відеокартка на 90 зараз. Але він, звісно, греється як... Ах, ти ж курва. До сотки там процесор розіграється. Мені ось тепер страшно за це. А в сенсі ти кажеш, тебе У мене викинуло, навіть- якщо ти просто здох. Ну, меня выкинуло. А лоті немає, я його викинула. Так труп лежить. На і ескейп все, натисни, побачиш. Ну, и меня съели, и меня выкинуло. Наскільки завантажений? Ну, я ось кажу, 60 процесор і 90 відеокартка.
Ну, 90 это у нас, вядома, гэты самы. Збольшага АБС з'ядае. Вось пытанне, вясёлы снайпер. Глядзі, ты прапануеш усё Linux. А ці з'яднаецца ў такім выпадку яны у сетку? Бо тут з гэтай методай яно важліва. Нічого не поняла. Бо у мяне ж усё у сутнасці пра LAN. Праз LAN ідзе. Ну давай карцей выкацімся і падбярэм лукі. Сур'ёзна? Да розныя аперацыйныя сістэмы, каб з'ядналіся ў сетку і будуць працаваць і перадаваць дадзеныя? Як гэта працуе? Не забудь, трэба бліжэй да машыны падысці. Да я выбираю. Диаген, все понятно. Ну давай. На мяне райджу глядзець. Я ты уже як моїми фразами говориш. Головне, що під Linux нема трекера чи анімації для модельки. Серйозно? Нема? А откуль ти ведаєш? Блядь, якай. Як ти ведаєш? Локі, залітай. Пароль той самий. Linux можна ждати безпроблемної роботи ABS плюс звук. Ну, звук, до речі, я частково придумав вирішення. Усё геніальне просто. Береться кабель 3.5 джек. Ось, утикається у вихід, куди наушники утикаються у ноутбуку. Ось, і другий конець утикається у мікрофонний уваход моєї аудіокартки знешній. І все, і включається прослуховування мікрофона на гульнявым комп'ютері. Кайф. Ну, мікрофон все одно буде транслюватися през voice-meter, бо мені треба одразу на обіді системи. А що 3.5 спака? Нормально. У порівнянні з тим, які гук я чую праз voice-meter, як він пердіть, гэта будзе цудоўна. У вас-то яно чутно нормально, бо яно адразу з гэтай сістэмай транслюецца. А тое, што мне прыходзіць на гульнявы ПК, яно і рвецца. І да таго ж не апрацоўваецца аўдыёкарткай. Таму гэта будзе, ну, просто цудоўнае вырашэнне. Толькі трэба кабель набыць. Нават на які ў мяне на гэты маленькі кабель няма грошаў таксама. Пиздец, на ўсё трэба грошы. Мне трэба яшчэ КВМ пераключальнік для клавіатуры, бо я махаў дацягваць туды, і адаптер для NVMe накапляльнікаў. Ён. Ну, я не ведаю, там щось з передачей пакетаў ці што, бо я там ужо дыскрэдытацыю выставіў аднолькавую. Буферы павялічыў просто да немажлівасці. Я там шаманіў 2-3. І ўсё адно яно пердзіць. Адзінае, чаго я дамогся, што гук стаў апрацоўвацца аўдыёкарткай, але, ну, все одно срака. Так, подумай, чи можеш зробити бекап системи кудись, на флешку чи куди, а якщо можеш, тоді експериментувати можна. Ну, я тут з 250... Я в НАЕС, дякую, що був, радий був побачити тобі Пашинку. Дякую за бітік, дякую за підтримку. Ну, тут проблема у тем, що на бекап системи, що я десь використав, зараз скажу, з 250 гігов у мяне засталося 96 вольных. Отак ось. То бок я десь 150 використав.
просто не систему АБС и усілякие там налады ўпрыгажэння і ўсё такое. До речі, блядь, не ризикавать же зараз адчиняць, напэўна, Alienware. Ну ладно, потым тады. Просто можа там трошки подкрутить видеокартку. Просто мне в таким стане страшно включать что-нибудь додатковое. Spotify там. Это все. На стрим ПК здесь 150 гигов зараз занято. 90 вольных з 240. Beautiful. Ну так, здесь так. Не, ну теоретично я могу просетку перакинуть на SSD-ку. А як бы в образ злепіць тады? Ну ладно, гэта думаю можліва. Ну гэта ўсё ў асноўным налады АБС-кі дадатковыя, там усялякія фоны, якія ну рабіліся пад гульні, усялякае такое, но я ж люблю паўпрыгажаць. Да не, напэўна пра сетку зраблю, самой справе, прасцей бэкап. Ну ты ўпэўнены, што вось праз гэтае самае у сетку можна будзе дадаць камп'ютары з рознымі сістэмамі, каб яны адзін з адным взаемадзейнічалі. Блять, я отойду. І яшчэ пытанне наконт трекераў, адкуль ты ведаў. Добра, добра. Пытанне наконт трекераў. Яна, ты б хоць выйшла... Яна, выйдзі вонкі, выйдзі. А ну, або ў шафу, так, ладно. У сэнсе, ну не ў маю шафу. Так, я знайшоў злева ад увойсця, сюды цягне рэчы. Яна рэчы пакінула ў сябе, нам трэба... Вы паглядзіце на краце, як гэта, як пастар нейкі. Трэба да я прыходзіць і спаведзь даваць. Ну за калена была ў гэтым. Яна скінула рэчы. Ой. Все добра. Тады перацягні, калі ласка, ў лайбрары все. Ад увойсця першы левы пакой. Угу. Я зараз дапамагу табе. Левый. Номер режимні протокола одні для всіх систем. Угу. Ну просто гляди, мне ж трэба перадаваць усё праз плягін у ABS. Ну, калі протоколы, ну, добра, прыпусцім. Я сёння просто замахаўся змагацца з гэтым самым. З віндой. Тым, каб просто, я думаю, можа дапаможа, бо з гульнявога камп'ютару я не мог атрымаць доступу да расшыраных файлаў. Можа, Гданьск дапаможа. Да абагульных файлаў. А наадварот працавала, самае цікавае. Плямы бачу, беленькія такія. Добра. Белюсенькія, просто мега белюсенькія плямачкі. Крацей давялося ў рэестр паўсці, там службы ўключаць, всякае. Ну, крацей, там шаманства хапіла, сёння, конечно, в 11 нарабілі прышпілаў. Тым не больш я расшарыў, але ўсё адно, вось як было бачна на пачатку стрыму, на першы час стрыму. Ну, гэта самае. Трошачки розныя плыні разам жыць не хацелі. Таму можа хіба што Linux дазволіць неяк разгрузіць трошачки жалеза. Што такая надзея ёсць. Так, емпаха. 4.
А з чаго ты вось, адкуль ты ведаеш, што трекеры не будуць працаваць? Мінус ёсць. Выбірай мінус. MP5 не будзе. Мікрафон будзе. Размаўляеш? Тебе ж Так. напэўна мікрафон. Угу. Я выйшаў адтуль. Дзе? Я наконт тых трекераў яшчэ думаю, што капап які праграмы Бро, WhatsApp. не знаю про то. Ага, Hello. ну ладно. Are you Ну alone? просто там же ж у аплікацыі ў Steam ўбудаваныя гэтыя трекеры. Давай Адзінае, так што вось навіда. мне даводзіцца уваходзіць у онлайн, каб гэтае самае усе трекеры працавалі, бо ну такі прасунуты, які дазваляе мне лапамі вырушыць, ён чамусь толькі праз онлайн ідзе. Мажліва, Let's ён go там дзесь get outside. праз сервера працуе. Yeah, it's too cold. То бок не спатрэбіцца яны. Да, Ну, думаеш, Linux будзе лягчэй для відэакарткі? А чакай, а там же ж відэакартка NVIDIA, ці гэта ў Mac'аў праблема з NVIDIA? Там у Linux. для Linux, для NVIDIA гэтыя драйверы, яны проста препаратарыальныя. Ну, вось гэта. Карацей, павінна быць ок. У мяне, Ага, ну, нормально працуе. NVIDIA на лаптопе і Linux працуе. Ага. А там Там ёсць драйвер. версія... Там ёсць NVIDIA Application і выбар паміж гульнявымі драйверамі і студыя драйверамі. Не Ну гэта я ведаеш? ўжо не ведаю, я просто ведаю, што ёсць драйверы і з NVIDIA працуе. Ну, мабыць, ну, трэба паглядзець, конечно. Можа, А ты усталёўваў NVIDIA Application? Я уже не памятаю, я так давно гэта рабіў. І там не усталёўваў, таму што там, здаецца, па дэфолту, калі усталёўваеш Linux, ён прапануе драйвер яшчэ усталяваць, таму я не усталёўваў. Ага. Я просто драйвер ад NVIDIA спецыяльна усталёўваў. Хуёва ў Linux бо дрова закрыцця AMD пізжі. Ну, вясёлы снайпер у ноуце я гэта табе ніяк не зменю. Ой, ну в сэнсе... Я не агрэсіўнічаю, я просто гэта самае... Локі палявання хавайся. Жесть. А не, фейк. Ён мяне з'еў. З'еў адразу? Так ён у тым пакоі з'явіўся, я не пазню, я пачаў выбегаць, ён за шкірку і з'еў мяне. То залежыць від дыстрыбутыва і від яго палітыка. Чакай, дыстрыбутыва якога? Менавіта самого Linux? Ці што там маеш на ўвазе? Так, то бок я не паспеў ён адказаць на гэтае самае, так? Нікога не з'ядаў, сидзеў ціхенька стрым глядзеў. Ён не паспеў у Локі ў радзіо адказаць, так? Не, я ўвесь час вось размаўляю, ну, перебіваў цябе, але... Ён намаляваў. Ён намаляваў. Так, хто гэта у нас? Гэта... Ебать. Пу-пу-пу, гэта дэмон. Ну, Локі, ты б не выжыў там аж ніяк. А што дэмоны робяць? А я не скончу паляваць. Ніколі. Пакуль не заб'е, я не скончыць. Я не ведаю. Это дурная холера. Я на 10 суткаў глузду, у мяне 32. Я зайду, ён пачне паляваць і ГГ. Ubuntu дае багата чаго прапрыятарнага, Mint свой бэкап робіць Mint. Ой, гэта духата нейкая прыйшла, нейкая. Якая розніца, прапрыятарная ці не? Яму ж трэба... А я нават не зразумеў, што гэта маецца на ўвазе.
Ну, мається що на духота? увазі, що є софт, який відкритий з ісходним кодом, ці можна їм користатися свободно, а є комерційний софт, на яким заробляють. Угу. Зрозуміло. А ну, а тут якби треба софт, який працює. Ну і споживає менш железа, бо мені важливо железо розгрузити. Ну, Linux Ну, у мене зараз... буде єсть, це 100%. Сама система. Мгм. І каб працювала, мені треба міняти певні аплікації. Я ще не ведаю А там з гэтым висновки. уже можуть бути проблеми. Угу. То і справа. А ще невідомо, як плагіни будуть працювати, до речі, по DBS. Може там треба версії під Linux тих плагінів. Бля, я боюся на самой справі думки здорова, друзі. Треба просто ніяк розгружати вінду. І ABS. Или уже настолько дошло до такого, что уже задумываюсь над Linux. Уф. Ну что, поспею до переключальника достаться стеня? Значит, гляди, Локи, зараз я подходжу до включальника, и я молчу увесь час. Покуль те саме. Не зберу всі три частки там певних речей. А, я наскований, я не зайду. Все, він покуль Яну не заб'є, і він не спокоїться. А Яна у шафі сидить. Шафная Яна. Угу. Боже, что мне Nvidia показывает некий график хуйни? Что они там придумляли? Того, что мне статистика DLSS, бляха. Заебали. Их 100 вместо есть ничего. Находится долго. Так я могу, я скажу, я на сетку могу перекинуть, але я уже сомневаюсь на конт выращения этого. Ладно, ABS есть на Linux. Ну, я новины благие, это демон. І що? Нахуя ми сидимо в этих? Ну, Локи уже отъехал, и он шукает теперь тебя. Я собрался сдыхать. Фу, Ну, иди отъезжай, я могу зайти, я звонку был. Ось, і побягу до виключальнику, і будете тоді допомагати вести мене. Або, коли хочете менавіта увесь саспенс самі погулять, давайте тоді перезапустим і... А? Работай, мальчик. Работай! Ось ти лянивая срака. Так, ну все, бягу до виключальника і молчу. Після. А якщо він зараз атаку почне? Ну ладно. Кімнату з глобусом можеш знайти, там ніхуя немає. Це де ти сидиш, я думаю, ти бачив, да, що зліва лежить верхня частинка грамофончика. А, схуяли. А у сенсі? Схуяли вообще. Ти ж даже звука не издав. Ну. Бля, це спеціально, це все понятно. Ні, Вообще я прикольно, не чесно. видавав звуку. Да. Бля. А куди Як? чого дівся? У сенсі. Ти знову зні? Та ні, просто ні. мовчить, я через це спитав. Дих, это Локи, може, не розуміє, що відбувалося. Не так, я не розумію. Чому мені
привязали до шафы. Блять. Ну, красивее всего снайпер, я просто не упевнений, чи будуть прив'яже? плагіни АБС працювати під Linux. Чому мені гэта хоч чекати? А мені їх треба багато, тих плагінів. Я би спитаю, блядь, краще. А ти попроси Корга, він же сказав, що приїде і вилеже тебе. Ну якраз от... Я вилеже. Я не могу, когда меня хтось дотыкался. Мне Ой, страшно. блін. Я ж кажу. Суки, блядь, украли мій ультрафіолет. Педа. Упс! Бери, Не надо. Я проебался, не вымахуйся. Я думал, я взял ЕМП-ху. Верните мне ЕМП-ху, заберите лихтар. Пусть ты это упарта, Яна. Ну, у тебя ЕМП-ха? У кого? У мене Кого поміняєш? Я дві свої херні забрала, і одну, яку ти в мене украв, я не брала просто. Я я ліхтар не взял. Я взял ЕМП-ху, у меня ліхтару нема. Я пошел по ліхтар. Я думала, ти спеціально його Да лишив я там. скажу, я випадковий. Жесть, пограбували. Бо як завсёди, думаю не об тим. А хто ліхтар не взяв? Я на що я його набиваю. Я ніколи не беру. Ну, ти пам'ятаєш, чим це скончилося. Ну, блядь, та там, знаєш, хто винуват в тому, як все скончилося, блядь. Ну я думаю, ти не бачиш, куди йти, ну. Я кажу, управо. Якщо людина хорошо пояснює, каже, дивись, ти от іди туди, тоді все дуже легко стане. Ага, конечно. Ой, а ви виноваті. Туди, стань туди, там стекло, там тут. Блядь. Ні, я казав, управо. Дорога інфюей. Рада бачити, що вправо. У нас черговий день тесту. Намагався поділити потоки, кота запустити на гульнявим, але потоки падали просто. Вернув кота сюди, плинь стабільна, але тоді застається питання з продуційністю ноутбуку. Ось такі справи. Я вчора розгрузив процесор, але у виніку плині не пішла, і у виніку і стриму не було. Хуяли ти. Був огризок стриму. Я свою шафу накрываю. Зараз нагружений. Я охуєл. Блядь, це весь час була моя шафа. Это моя шафа. Блядь, я завжди там сижу. Работает, а я завжди там сижу, нахуй. Что значит? Съебал, блядь. Ты вообще Можливо, хуй не правильно. работаешь. Ты хуй Тому- не работаешь, блядь. Я працую. Иди нахуй кімнату Я шукаю блядина. белый Блядь, шар. ви нахуй отобрали всі вещи, якими шукають кімнату, і ти сидиш хуйньою маєшся в У шкафу? сенсі, у Ну, сенсі. хуєл. Срання. Вилізь отсюда, блядь. Я Срання. Ми чуємо тебе, кіт, блядь. Дай тут нахуй мишу вигнати з шкафа. Так, я колись Чому давно ти виганяєш понизив, з моєї шафи? пробував. Зараз якась новіша версія, з буєм її. Девчонка, А, вы пришли да. исповедаться? Расскажите нахуй про все отсюда. свои Вы бы- грехи. SD, Я вас выслушал. пишеш на флешку, грузишся, вибираєш режим, вибираєш звідки і Всё, куди, а і нажимаєш кнопку ждать, потім отвоевал нічого не свою відновлюєш. шафу. Що зробиш, то можна Блядь, експлуатувати кікни далі. його нахуй. Куда ты кикнешь? Жесть. А Боже, а где потім підхапляють. эта штука Не находится? надо Чим системна блядь, кодек? так сиди. Процесор, як працює, можна стрімити. Серйозно, процесор? Ну, EMP5. перший, того і шафа. Я EMP5. первый. Съебал нахуй. Пішов А нахуй. куди і термометр скинув? Так ты лепи покажи, куда мне идти, я не разумею, где вы там нашли. Речі тягніть, коли Вибрать, ласочка. кіт один знайшов. Во, гоблин некий. Вы бачили? Це я! Гоблін, з усім уже Там в ошалів. там в тобі чел був реально. Та я ведаю, ну боже, дайте потролить-то, ну. Вы меня забили! Потому что вы меня забили! Вот там в шафе сидел. А хули він поляв не скончив? Хто тебе забив, блядь, тобі Я вбив только нахуй. вышел, у свою шафу пойду.
Съебал нахуй с моей А плагіни шахты. сам глянь, чи працюють під Linux чи аналоги. Я інстинктивно пішов Но домой, некоторых аналогов чую такого нема. шапку. А ти куди? А ти куди? А ти куди? На кодек Ти процесор, ну сказав, коли да? у тебе процесор дозволяє. Все стало зрозуміло в критичний момент. Бо у мене зараз Да, блядь? вчора розгрузив 50-40, і коли я перекину на процесор, і він буде узлетіть під сотку, і буде ірвана холера. І худший за все АБС буде вилітати. До того ж, на ноутбуку він під 100 градусів греється, коли що награється той процесор. До речі, а що по частотам? 360, 370, 380. Ну, я дома ядро 0, в основном нагруженное. Я сподіваюся, скончилось уже все. Да, Ну, конечно, понятно потому было. что он мне это... Ну, Ну, тут як треба правильно, президент що центр ти глядіть. хотів. Зачем тобі бути живим? Потому что- А трекер не працюють. Потому что, когда я буду померлый, я буду до вас приходить у выгляде привида и постоянно, ну, не буду вам давать спокойно. Бля. Йому вам треба. Ти і так нам спокійно даєш. Бля, осхуяли, як він мене догнав? Так ён же ён атлет нейкі, я кажу, як він так бігає. Які я не лінівий, знову уся праця на кота, ну в сенсі, взяли Все, Я попирали. тобі клянусь, я просто бігла за тобою, блядь, і в мене Спринтер нейкі. Ти ну, Локі, да, Локі ідіот сам Сенсі. вийшов, пішов, блядь, в куди я вниз вийшов? умирати. Це правда. Це Куди? було. Я на другим Це я поверсі. тобі підтверджую. Привіт. Оце да. Що ти, Віру. блядь, на другому поверсі, ти нахуй. Шо? А я просто, блядь, Просто я кажу, 567 вывозить кодеком AAA с стримом. А, ну на одном железе так, конечно, спокойно СГ. может быть. СГ. СГ. Ну, Дякую. Так, не за тоді що. малюнку Блядь, не Сховали свої буде. ці- Тобі хуйлуша. Ну чому мікрофон заўсёды ёсть? Бесить мяне. Где гэтая хуйня? Кто её цягаў з тобой? Да бляха! Кто у нас кандидат? Джин, Игорёв, Буги, Юрей. Так, Джин довольно А агрессивный. ти ж сказав МП5 було, хіба ні? Так оно у меня не подається вибране, ну... А, ти просто У нас є надо було МП5 і СГ. нажимати почав. Ну, нажимати, блядь, називати. 4. Не, не этих именно, особная аппликация. Где там анимация? Не, шпалю куру. Ну, Локі на сходах другого поверху здох. Блядь, я думала, блін, класно, удобно, якщо буде полотно, то ми його якраз побачимо. Його, блядь, єдиного не буде. Блядь, який Особна він гоблін, я аплікація, не да. можу. Локі. Локи? Так. Та ні, чел, який ходить. Ты шпалю? Ну... Ну, Де? ти закінчив. Да идите нахер! Бо він, Привіт, ти, кончений. типу, побіг оце туди в... Що це за комната? Здесь Да, выключальники Димон, мацал, я просто хотел там взять... Він в стадії рум побіг. Я тобі сказала, ти вийшов, і я не ну. Ой, блядь, я злякалася, він в мене різався. Фу, він якийсь урод занадто. Ну, зараз код працює на вельми херових трекерах, бо треба кота набивати на особний аккаунт Steam. Але гэта ризикований заняток, бо яны можуть випустити нову ліцензію. Ні. І все, і Почекай. смогти біту. Здорово. Дякую. Почекай. У нас, якщо мікрофон, то бугі. А бугі будь, скоріш за все, не може, бо бугі любить виключати світло, а чого там чел ходить, а ти тут стоїш в сенсі. Чекай, Буги... Подожди. Ён здесь подрывал? А, не, выключальники я только своим не подрываю. Ну, я кажу, типу, що він, ну, так. Ну, Буги добре провірається, якраз таки виключальником у яго не спокоє. Угу. Не, это не я.
Выкресливаем. Не, ну адносно. Ну я кошмарить буду трекер говна, я скажу. Ну, адбіткова не дає. Я там зрозумів. Де там Локі від'їхав? Я на другому поверсі скажу, А, на вот. сходах лівих. Шо? А, ось. Да ёперна срака. Ну, осветление, конечно, не зовсім супер, але... Ай, ну ладно. Трошки ліпій зараз може бути. Не подобається. Лучше. Знаешь, трекер там уже не так критично, то есть осветление. Так. Бітки закреслюємо. Тоді Юрей або Джин. Ну так, ти справиш. Слабое освітлення якраз подвід. Я б, конечно, без світла гуляв, но щось подобне, но вимагає з усім у темному я увогуле ловить нічого не буду. А навіщо я табнувся тут, коли мені треба там прибравати? Так, ну я зробив калібровку, але все одно його ковбасить. Жорстко, блядь. Так, микрофон похер, плями тоді треба, напевно, глядеть. Або мінус. Ну, вероятно, все ж таки Джин. Ну, я розумію, ну... Хмен. Скажешь, коли він скончиться? Ну, скажу. Він же ж ходить і дуже сильно якось агресивно моргає, блядь. І я його дуже легко втираю з виду. Поэтому хз. Ну, типу, я його ніде не бачу. Козьол. Значить, убив? Не. Что я только с шафы вышел. Свое высветление. І мені ось, до речі, цікаво, то Intel такий придурковатий, що офає процеси при пікових нагрузках, то що? Щось на гульнявим комп'ютері така херня не часто бувала. А на гульнявим AMD. Світлом грається. Хтось оглядав на плями? Локі? У кого шкло було? Ну, я кажу, в мене завжди ESG, ультрафіолет і малюнки малювати. Ага. Поэтому все у Локі було. Локі кудись зваляв. Та він... Я промовчу. Ладно, я ризикую, вибираю Джина. Ну, окей. Він обережно стоїть біля книжки. Тепер іде до тебе. Нема. Тепер наверх. А, я ж у шафі ніхера не зробить. Ну, я подумала, що ти вийшов з неї просто. А, ні.
Так, він скончив, напевно. Ну, я тоді не чекаю і мовчу. Пішла на ліву сторону оглядати. Ой, господи, блядь. Грамофон. Блядь, як тобі ще на комнату це описати? Ой, грамофон. Верхушка від грамофона. Оце, блядь, барна стойка хотіла сказати. Рецепшн. І кімната офіс називається. Піднімаєшся на другий поверх, і там біля каністри з бензином лежить хуйня від грамофона верхня. Буквально сусідня кімната, і там лежить оця хуйня, яка на пластинку опускається. А третя... Да я не пластиночка- охуєлі, я нічого не робив, якого... Ти виключаєш мікрофон? Виключай, мабуть, Ага. краще. А, тоді хз. Я не розумію, що на тебе дергаються. Та ти все спеціально, я знаю. А ви не халтурите, помирайте. А так-то ні. Это буги был. А, ну, тим більше. Серйозно? Я тобі кажу, Що я, за наїбка? блядь... О, ніхуя собі. Кіт. Ну, отримлюється, переїхав тоді, що таке? Да? Як ти це зробила? Затисни таб. А, єбать, я не додали. А я випадково затиснула по привичці, як в этом, блядь, в репа на карту подивитися, побачила це. Давай, камінь, ножниця, бумага. Ну, давай. Угу. Натискай Раз, на счет 3. два. Раз, два, 3. А я не побачила, А що що в у тебе тебе було? Так само, у меня папера была. Закрила папір теж. Блядь, кіт, ну зачем нахуй? Давай ще раз. Прикол. Так. Раз, два, три. 3. О, все Так. виграли? Ну, конечно, хто б сумнівався. Так у тебя ножницы были. В сенсі, у мене бумага була. Смотри. А, ну ладно, Да. я зрозумів. У тебе камінь був, правильно? Ну. Ну. Окей. Я дурію, блядь. В тебе навіть запис є, там все видно. Да, ну ні, Блядь, так не ти зрозуміло лайтинг було. включаєш? По-моєму, Ні, да. виглядали як ті ножниці, невірні. Зрозуміло. Блядь. Ну покажи Ще раз. ножниці. Ну, це бумага. А ножниці я навіть А. не вибирала. А, ну два Ти- пальця, ну я не розставлений навіть. Просто виглядає. Ну, щось ну. Всех. А Локі, до речі, готовий, тільки мовчить щось. Я ж підійшов, натиснув і пішов водички наливати. І правду знімати. Ну, я просто, помер і подумав, що час довести. Зрозумів. Ну, погнали. Малітник. Що? Я Та сказала, вже що ти живеш нахуй на туалетах своїх. Жень, Я туди не виходиш, мені здається, там скоро і спать будеш. да блін, это треба подарити мені на день народження мягкую эту штуку. На... Водний матрас, як туди доливати воду? А я хотіла сказати, подарити тобі, типу, цей гольф-коврик, який під туалет ставиться, чи що? Так, а еще ж таке, що на ось GTA подока принаються мягкі штуки. Блядь, ти знаєш, наскільки багато там бактерій збирається? Ти їбанутий?
Ну дай я помару, ну побить. Ну, блядь, ты- Почекай, Ні, почекай, дай почекай, досказати, почекай. дай досказати, Ні, дай ніяких досказати, проблем. дай Хочеш ходить, досказати. нахуй, Не грязний хочу зал, я вичерпай не всім, хочу. пожалуйста. Дай ти просто мені досказати, дай мені. Ти, блядь, мені дай здається, ти мені, не ну розумієш, дай що ти навіть коли ти воду спускаєш, треба закривати кришку, то що вода, блядь, льопається нахуй на даже обичний стульчак. А про якісь оцей, блядь, з волосиками нахуй я вообще молчу. Чому Я ти кажу- хочеш тримати жопу в теплоті? Я кажу, дай мені побыть у Не свете надо тебе быть. розовых пони, и что все это нормально. Я просто сижу Що на... не нормально? До речі, ось Что зараз розтлумачила, Я що поколь- це ненормально. заводний матрас сказав, У меня ось таке аж міркування, що Ти не вийдеш, Видиш? чесно. надувні матраси, ось там же ж ніпель надувати, ось те ж саме, тільки на водному матрасі, тільки там уже не надувати, а надувати. Ладно, хуйовий жарт. Я думала, да ладно. Блядь, эту... Блядь, як вона називається? Секс лялькою Локі подарить, він туди буде воду наливати, і вообще буде ідеально замість воздуха. Я просто уявив, як я нахлюпать буду. Ну, Супер секса. включіть цвіркунів хтось. Потім Кого таке, включить? у мене дівчина хлюпає, боже, яка жорсть! Чому мені жартувати нельзя? Скажіть мені. Хто тобі сказав не жартувати? Да все заборонили. Я не ведаю, Ти ну, сказав, що до речі, заборонили, хто тобі що буде забороняв? мить 3 года. Ні, блядь, йому ніхто не забороняв. Просто сам собі це придумав, того, що існує твічі правила, блядь, які він ніколи не нарушає, тому що він боїться жартувати хуйово. Не твічі, правильно. А, я вже питання. казав. Коли я почну жартувати, то со мною перестануть всі розмовляти. За мною так, що ніхто не розмовляє. Ну, Питання, так і хто все. був у А класрумі, може, ти там, де нотатка, включав хтось світло там? По-моєму, я. А, ну ладно. Мені було темно. Ви просто такі жарти у мене в голові, такі жарти. Я не можу їх пожартувати. Покой поміж класрумом і стаді рум. На другим поверсі. Ти можеш... Идете або у стадії, або у класрум, і там Ну, ти один не покой називай нахуй смежный. комнати, ти кажи куди, ми їбем, блядь? Блядь, там шильди над новостями, Знаєш, яка в мене увойстями. якість... Ти знаєш, яка в мене якість, блядь, гри? Ти думаєш, я бачу, що там написано, блядь, якщо не підійду в притил? Гляди, справа Ну, перший це покой, так, это студий рум, а на другим поверсі Я думаю, справа що це это класрум. А що Боже. таке А окуляри? ти ж... Спасибо, блядь. Блядь, ти що тебе У сенсі, що таке окуляри? Hello, what's up, Ти bro? не відаєш? Він бідає, він просто... Блядь, можна казати дебіл на твічі? Ні, Можна. Ну от, блядь, Локі, це ти. Дотично до... Ні. Блядь, ви побач Локі, дотично до Локі. Це я намалював. Ти просто жарт напросився. А, і он одному отказує. Блін, а чому мені нельзя жартувати? Чому мені забороняється жартувати? Привіт, давай з тобою будемо жартувати. Забей мене, я буду з тобою жартувати. Разом. Я не сказав так, я не сказав так. У мене буде свій персональний привід. На монології Локі треба цирканув просто покуди включать. Я здивуюся, якщо це сказав не Алекс. Цикади, до речі. Це сказав я. Ви чули? Да. Смерчать Я було цикади. чат прочитав. Вони так Ні. пригожі. Ти, по-моєму, з Алексом переспілкувався. Ой, блядь, а ти чого тут? Господи. А на один отказує. Сам на Він сам. відповів йому вже. А докладно ті... Просто Локі може Докладно, жартував, докладно. я вже не впевнений. Ну ладно.
Ти я Добренько, тепер, як ти молодчина. сказав, я вже теж. А на що я шоку Жесть. докази? Я так само не упевнений. Лямчик загоралася на Плями дивишся, чи мікрофоні? ти просто стоїш, блядь? Блядь. чекаєш? Да плями на вас, я бачу. Ні-ні-ні. Блін, Ну, чому? это Я не уже розумію. приватные справы, Локи. Приватные Всё, пока, справы, Локи, иди в свет. это. Я пойду в свой Іди. шафу. Пойду в шафу свою. Іди. Я йду. Кожного є сябр-привід, з яким можна жартувати, і він розуміє кожний жарт. Це Як початку Мандрик читав, чи каже. сам сказав. Ні, це фейк Мандрей каже. Ой, боже. Сюди моя шафа спрацювала. Просто пішов в свою шафу родненько. Я не придав свою шафу, бачиш? Я так, це моя шафа, Яночка. Відсоси, блядь. Не, шафа-то у меня. Шафа-то у меня. Ты, конечно, можешь сказать все, что завгодно, але шафа моя родненькая. Я згадала, прямая, як я початку її- на- Бля, мені треба спілкування хаткей я тобі- попризначати. Я тобі так само сказала відсоси, а ти потім, ну, в репу, а ти потім сказав, що врізався в стіну, роз'їбав річ через це. І пожалівся, що ти просто ніколи в житті не бачив таких людей, які так виражаються, блядь. Не було А зараз ти мене в Тіктокі кожен день зайобуєш своїм відео. Бачив, життя міняється. Не Просто було до так. того, що хаткей на великого кота, який на увесь екран з'являється. Тобто треба В іншим ТикТоке часом я так натискати. кидаю 6-7. Бля. Ну, кіт, там по-любому, блядь. Локі сидить, да. Угу. Пацук. Ну. Чого ви прийшли на мою шафу? Ну, жесть. Та Рот закрий. ближайше. Рот закрий, Локі. Ось, коли була, Рот закрий. коли була небезпечність, охуєв. куди ти побігла? Не у свою Блядь, шафу, а ти я охуєла питання? пішов, хоч я... Ти туди пішов, бо, блядь, була зайнята шафа, нахуй. Не найбільше. була, я туди Поэтому добре їбало до вас не завали. пішов. Рот Що за закрий. пісане, Локі? Пішов. Рот Не закрий. пішов. Треба рот мені закрити, ну. Треба, да, я теж тобі про це кажу. Ну так закрий. Кіта, де твої люди ділись, що біля тебе бігають? Коти, хто там в тебе Ой. бігає? А, я не включав. М. Я Вони зараз такі боюсь бігали, щось що- включати. А, мені просто здалося, що вони такі, що бігали, я опустила очі, перестали. Да ну ти Блядь, охуєв? охуєв? Не, ну ладно, може я запишу, наверное. Ну, давай пограємо потім. Це небезпечно, ти кажеш. Это небеспечный для стрима. А, якщо не для гри, то включай. По-моєму. Локі, вийди зараз. Куди? Ну, Сашка. Я не здраджу свою шафі. Это моя шафа, я не вийду з її. Я увійшов і не виходжу з шафи. Один раз зайшов і не треба виходити. Треба Ну, застати так сиди, в там шафі. сиди. Зайшов і не Всі вийшов, і все. Ну, Локі, ти красивий, намалював, до хати не вертаєшся. Намалював. Так, малюнок. Все, может быть. Ух, відеокартка под сотку максимум, щось трошки. Say something. Я уже не вірю, блядь, Локі цьому. О, А все може бути. блядь, єбут. Ой, а треба довір, Треба довір, мать. Іди нахуй. Мені. Я-то... Локі, вибачай, але, звісно, тобі вірить іншим часом. Собі дорожи. Вообще ні, іншим часом не завжди. Ну, це треба себе не вважати.
А чому в тебе ви бігаєш тільки жорст? один ти? Хто Бля, ти? я ось не ведаю, до речі. А. Може, коли ти включаєш, тоді воно появляються люди? Не ведаю. Ні. У мене немає. Ну ладно, будеш один. Ти і твій хомяк. Який кот в реальності. Як зрозуміти, коли це чмо закінчило? Блядь, Ну, на жаль, Нет, женщина! Только так. Пішла вона не заєбашила в сенсі. Бачиш? Тому що Що вийшла з бачиш, ти, блядь, шафи. Петрик ебаний? Ти вийшла з моєї шафи. Взяв в зуби, блядь, хуйню і пішов розговаривати. У сенсі, навошта, я вам вже сказав.